Пане Володимире, Путін вчора надвечір зробив заяву, яка стосується того, про що пише в останні місяці дуже активно західна преса. Про там ймовірне, потенційне зіткнення Росії і НАТО. І от він каже, що не збирається воювати з НАТО. І називає це повною чушью. Заявлення, що Росія буде нападати на Європу. Слова о можливому нападенні на Польщу, Прибалтику і Чехію. Это способ обмануть населення стран, добавив російський президент. Але, я розумію, що публічно, звичайно, він про це скаже. Але, слухайте, дуже багато чого Путін говорив, а потім робив все абсолютно навпаки. Навіть якщо згадати про Олафа Шольца і президента Франції Макрона, які, пам'ятаєте, приїздили на початку, напередодні війни до Путіна, і він їх особисто запевнював у тому, що нічого не буде. Віри немає, але Європа, вона дуже довірлива, як мені здається. Чи зараз вони вже вийшли з цього стану? Ні, зараз інакша ситуація. Дивіться, в чому парадокс ситуації? Щодо заяв Путіна. Путін одночасно, це його стиль, він одночасно демонструє, якщо не автомат, то ракети. А інша рука, гілка миру, він демонструє, що він готовий до миру, що він не буде нападати. Це стиль Путіна. Дуже легко знайти цитати, де він каже, що Росія воює з НАТО. В Україні, але воює з НАТО. Точно також ми можемо знайти нещодавнє висловлення Путіна про те, що Росія готова до війни з НАТО. Готова. Розумієте? От вам дві прям протилежні заяви. Нещодавно він сказав, що Росія готова до війни з НАТО. Зараз він каже, ми не збираємося нападати. А де істина? А істина посередині. Да, вірити Путіну не треба, абсолютно згоден з вами. Я пам'ятаю реакцію, слухайте, не те, що там в європейських столицях, тому що в Європі, в принципі, була, і у нас, до речі, теж схожа ситуація була. Ми з одного боку боялися, припускали, що може бути напад, але не хотілося вірити, що може бути така масштабна війна. І для Європи це теж стало шоком, безумовно. Але шоком стало для самих росіян. І я пам'ятаю, спеціальну заяву 24 лютого, в день початку російського вторгнення, від представників Валдайського клубу. Це експертне середовище, яке обслуговує Кремль, проводить валдайські зустрічі Путіна, зокрема, з закордонними експертами. Так от, вони були в шоці, написали, ми в це не вірили, що таке можливо, що це станеться. Але ми попереджали, що це погано закінчиться. Розумієте, навіть путінські експерти так написали. В даному випадку, Путін, я ж кажу, він може казати одне, може казати інше. Що можливо? Поки йде така масштабна війна зараз у Росії проти України, до прямої війни з країнами НАТО, я думаю, Росія не готова. Тому що, як пишуть навіть західні джерела, там 90% сухопутних сил Росії задіяні в війні проти України. Вони просто не готові до повномасштабної війни проти країн НАТО. Біда в іншому. НАТО, особливо європейські країни НАТО, не готові до війни з Росією. Ось де біда. Тому, до речі, вони зацікавлені, от це питання якраз про що запитали, вони зацікавлені в тому, щоб підтримати нас. Тому що вони розуміють, що поки ми стримуємо Росію, ризик прямого нападу у Росії на Захід, він поки що, скажімо так, обмежений, мінімальний. Але дискусія йде лише про те, коли Путін може напасти на Захід, на країни НАТО. Через 2 роки, через 3-5 років або через 10 років. От тільки по датах вони дискутують. І за яких обставин, і на кого може напасти. Найбільш вірогідний сценарій, може бути напад на країни Балтії, і Польща, Литва, Сувальський коридор. Оце як варіант. Далі, напад може бути і найближчим часом, але в гібридній формі. Більше того, про що треба думати західним політикам, особливо канцлеру Шольцу, про якого ми згадали. І не тільки, наприклад, польському уряду теж. І Вашингтону, адміністрації Білого Дому. Це те, що Росія тестує, перевіряє, на вшивість, а вірніше, на боягузтво перевіряє наших західних партнерів. От проліт російської ракети через польську територію. 39 секунд. Збивати чи не збивати? Знаєте,
так і згадується Шекспір. Бути чи не бути? А от я думаю, що треба все це переформулювати. Збивати чи не збивати російські ракети і шахеди? Відповідь для нас зрозуміла. Збивати треба. Якщо ви не будете збивати, завтра проліти такі будуть не 39 секунд, а пара хвилин. І не дай Бог будуть влучання або потрапляння на території Польщі чи Румунії. От така ситуація. Якщо Захід буде демонструвати слабкість і, не дай Бог, боягузтво, нахабство Путіна буде зростати. І тоді він може піти на, ну, на гібридні варіанти агресії проти країн НАТО. Таке можливо, на жаль. Навіть поки буде йти війна в Україні. А якщо Захід буде демонструвати силу і буде не просто на словах, а діями, от, демонструвати, що вони будуть реагувати на дії Путіна, зокрема збивати їх ракети над своєю територією. От тоді, да, тоді ризик війни, ризик нападу Путіна на країни НАТО, він буде меншим. Моліться, щоб не було занадто пізно. Росія готується до нового великого наступу на фронті, пише The Economist, от щойно виходить стаття, ну принаймні щойно її переклали. За оцінкою видання, воно може, наступ може початися ближче до літа, коли земля підсохне, і, значить, після весни. І здатність України стримувати його виглядає зараз набагато менш упевненішою, ніж рік тому. Ось чому їй в авральному порядку необхідно мобілізувати більше військ і побудувати більш надійну лінію оборони. Ну, насправді нічого нового, напевно. Але виглядає занадто лякливо, знаєте. Ні, ну, що треба розуміти? Ну, зараз очікування, це ж не тільки на Заході. Ну, Економіст, британське видання, але глобальне, яке пише на весь західний світ, на весь мир, на весь світ. Да, так, але і у нас такі очікування є. Я нагадаю, наша військова розвідка попереджала про можливість масової мобілізації в Росії. Насправді, от, ну і ситуація з цим Крокус Сіті теж сприймається як формальний привід, з одного боку, для внутрішніх репресій в Росії, але з іншого боку, і ми це вже бачимо, на жаль, як формальний привід для ескалації війни проти України. І от тут два варіанти. Те, що сама ескалація може бути, немає сумніву. Питання, в якій формі. Економіст пише, ну і багато експертів цього побоюються, що Росія може піти на повномасштабну ескалацію, ну тобто на масштабний наступ, там на Харків, наприклад, на Дніпро, хтось каже про наступ на Київ. Але все це може бути можливим тільки в одному випадку, якщо Росія проведе масову мобілізацію. Причому для того, щоб наступати на Харків, ну плюс там наступ на Донбасі, на Запоріжжя, Дніпро, їм потрібно мобілізувати, ну, думаю, близько півмільйона, не менше 400 тисяч осіб. Просто для наступу на Харків, за російськими оцінками, потрібно угрупування не менше 100 тисяч осіб. Не менше, а реально, можливо, і більше. Плюс інші напрями. Якщо наступати на Київ, ну, потрібно і на всіх інших напрямах, мобілізувати треба не менше мільйона. Чи готова Росія до цього? Питання відкрите. Поки рішення про масову мобілізацію немає, але це потенційний ризик. От, я думаю, протягом місяця буде відповідь на це запитання. Якщо Росія піде на масову мобілізацію вже в квітні, ну тоді нам теж треба буде готуватися, і нам, і нашим західним партнерам, нам треба буде робити приблизно те саме. Нам потрібно буде проводити свою масову мобілізацію, щоб вистояти. Інший сценарій, який вже реалізується. Обмежена ескалація, часткова ескалація. Ми це бачимо через ескалацію війни в повітрі. Причому, до речі, з обох боків. І з нашого боку, і з російського. Ми б'ємо по російських НПЗ, вони б'ють по наших об'єктах інфраструктури і відновили атаки на великі міста, зокрема Харків, Одеса і по Києву теж. Так що от, ескалація війни в повітрі, плюс от, те, про що ми вже розмовляли, це ескалація підривних дій спецслужб, спецоперації на території України, тилу України. Оце, да, оце теж варіант ескалації війни, тільки в інший спосіб, в інших формах. І вони застосовують нову тактику. Зверніть увагу, от удари керованими авіабомбами по Харкову, знищення населених пунктів, те, що вони робили на Донбасі, на жаль, така тактика може застосовуватись. Ну, я знаю, вона по Херсону застосовується,
поки в обмежених масштабах, але вже застосовується. Ну, зараз от може бути по Харкову. Ну, і знищення об'єктів інфраструктури. Так що ескалація вже є, але поки в обмежених форматах. Да, а от ескалація більш масштабна, ну, до неї, про всяк випадок, треба готуватися.